До того, як потрапити до нашого столу, харчі проходять складний шлях – вирощення, виготовлення, транспортування до магазину та збереження якості продукції на торгівельних полицях. На останньому і зупинимося детальніше. Ми працюємо з міжнародними стандартами, GFSI-стандартами. Это достаточно высокого уровня стандарты, которые описывают очень детально правила гигиены, правила поведения с продукцией, безопасность продукции. Только тогда мы даем подтверждение на возможность поставки. И, безусловно, каждая партия товара при первой и последующих поставках проходит входной контроль. Солідні маркети мають власні відділи контролю якості продукції. Кожну партію товарів ретельно перевіряють. Лише потім вони потрапляють на полиці, але й тут їх очікує прискіпливий контроль. Це піроміметр, який проходить перевірку органу державної метрології, стандартизації. Ми кожні 3 години проводимо перевірку температури продуктів і фіксуємо в наших спеціальних журналах. Холодильні камери оснащені датчиками, що фіксують поточну температуру. У кожної групи товарів свої вимоги до умов зберігання. Зміна температурного режиму впродовж години на 1 градус скорочує термін придатності продукту на 10%. Зараз нам дозволяє довше хранити продукцію, безусловно, хімія, це консерванти, але... Мы сейчас отказываемся от этого, не мы конкретно, а человечество от этого отказывается, и правильно, наверное. Поэтому приходят в помощь новые технологии по упаковке. Но вот эта вот классика, она существовала всегда. Температура, которая позволяет затормозить рост бактерий, сохранить продукты в их живой первозданном виде. У цьому супермаркеті існує кілька рівнів контролю якості зберігання. Перший – електронна система, зав'язана в єдиний вузол через комп'ютер. Так, приміром, з Києва можна перевірити, яка в цю хвилину температура в м'ясному відділі львівської філії магазину. До того ж, уся температурна історія зберігається в архівах. Другий рівень – для форс-мажорів. У разі аварійного відключення електроенергії і погода в холодильнику раптом почне мінятися, спрацює сирена та автоматично закриються жалюзі торгівельної шафи. Таким чином, потрібна температура протримається максимально довго. Тому великі мережеві торгові центри значно виграють у невеличких харчових бізнесів, бо таке технічне оснащення – річ не дешева. І, звичайно ж, потрібен постійний візуальний нагляд за товаром. Все, щоб покупець пішов задоволеним і повернувся знову. Здесь, то да, доволен. Если брать другие супермаркеты, не буду говорить, какие есть, я недоволен, потому что было такое, что персики, они уже в мошках, гнилые все, просто ужасные. И они все равно лежат, и за этим никто не смотрит. Вот что самое печальное. І наостанок. Ще одне ноу-хау у світі зберігання харчів у магазинах – наліпки-індикатори у м'ясному відділі. Змінюється колір, значить температурний режим було порушено. Отже, покупець має цілком достовірну інформацію про якість і придатність продукту. А якщо має вибір, то і є можливість зберегти своє здоров'я.